Привіт, я Боб з компанії Флюк. Як протестувати струмову петлю 420 мА? Як провести вимірювання без від'єднання цих проводів? Найкращий спосіб виконати таке тестування без розриву петлі – це використати струмовимірювальні кліщі Флюк 773 для вимірювання малих струмів. Їх конструкція дозволяє від'єднати щупи від вимірювального приладу, обнулити його та з'єднати щупи з проводом під напругою. Після контакту прилад вимірює сигнал 420 мА, а вам не потрібно від'єднувати проводи. Прилад показує одночасно показник сигналу 420 мА та відсоток діапазону. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримати більше порад від Флюк. До зустрічі! Інтернет-магазин «Мастерам» – офіційний дистриб'ютор продукції «Флюк» на території України. Будемо раді відповісти на всі ваші запитання.